Стратегія була прийнята ще 20.03.2015, затверджена обласною радою. План заходів, який вже досить давно висить на сайті, це з 15 по 17 рік, це от перший етап, він до сих пір не затверджений обласною радою. Якщо план заходів не затверджений, то виходить, що заходи як такі не здійснювалися в цьому році, а 15 рік уже проходить. Мені здається, що в стратегії бракує одної ключової речі. Це визначення пріоритетів і місця області загалом в загальноукраїнському контексті. Є така думка, що треба запросити модних закордонних експертів, які приїдуть, напишуть знову ж таки шаблонну стратегію і поїдуть. Ми запросили місцевих експертів, і я вважаю, що якраз ті напрямки, вони є збалансованими, відповідають пріоритетам. Стосовно європейського вектору, він чітко прописаний в місії. Тобто Велика Волинь – це європейський регіон сталого розвитку та національних парків, європейський регіон. Цим ми підкреслюємо і наш прикордонний статус, і підкреслюємо те, що ми хочемо зробити Волинь пілотною областю по запровадженню європейських норм взагалі і врядування, і економічного розвитку в Україні. Стратегія розвитку Волинського краю, вона має два потужних таких чинники. Перша, це, як ви знаєте, багато програм фінансується у нас з державного бюджету. І от саме цікава ця програма, це коли, зрештою, уряд виділяє кошти на об'єкти або на проекти, які лягають якраз в основу цієї стратегії. Це саме цікаве для всіх, скажу, стаття для членів територіальних громад, для керівництва, оскільки вона фінансується в пропорції 90% державного бюджету і 10% співфінансування. А що стосується наступної складової, це згаданий мною фонд регіонального розвитку. Так само основа це стратегія, стратегічні цілі, напрямки. Що стосується обласного фонду регіонального розвитку обласного, то тут ситуація наступна. Це вже не так цікаво для територіальних громад, хоча багато хто з них вже відгукується і багато накидали проєктів, більше сотні, якраз різних різнопланових. Але тут фінансування здійснюється 50 на 50. Якщо ми говоримо про міста обласного підпорядкування і якщо ми говоримо про райцентри, райони, то тут мова йде 25% власного внеску і інше з фонду регіонального розвитку.